сьогодні мають нести соціальну відповідальність, розумієте? Давайте питання відповідь. Да. Дивіться, я вам хочу дивіться, сказати наступне. І ті, хто застали дещо Радянський Союз, зі мною погодяться. Давайте ми подумаємо, згадаємо, як молодь приїжджала в колгоспи працювати за радянських часів. Конечно, потому что по разнарядке, потім була прописка. Без прописки в Києві чи десь в якому місті ти ніколи не встроїшся на нормальну роботу, пам'ятаєте, так? Да? Тобто без прописки ти нікуди не можеш піти. І потім, відповідно, в село за радянських часів всі спеціалістів, як і в школи, так і в колгоспи, так і на заводи, направляли по рознарядці. Відпрацювати треба було, наскільки я пам'ятаю, 5 років. Три роки. Я не пам'ятаю, що ці деталі, 3 роки. Ну, за 3 роки там люди зупинялися, десь вони молоді, 22 роки, оженилися, одружилися, діти появилися, і таким чином утримували українське радянське село років 50. Ну, давайте погодимося. Так воно було. Якби відмінили прописку в 60-ті роки і не направляли студентів, випускників насильственним путем в село, там би не було вже за радянські часи нікого. Ну, чесно, давайте кладемо руку на серце. Правда ж? Правда. Тому, відповідно, тут треба думати, ну, я погоджуюсь з вами, що 27 років ніхто нічого не робив, але для цього є 2 шляхи. Або йти шляхом Європи, де ми кажемо, давайте ми тоді виділяти 100 мільярдів євро, Європа виділяє 50 з них, там плюс-мінус, зараз не буду за цифри спорити, 50 мільярдів євро – це чисто на підтримку фермерства, а 50 – на сільські території. Вибачте, у нас є сільські території за рахунок Європейського Союзу. У нас є 100 мільярдів, якщо у нас на весь бюджет України менше. У нас їх немає. Друге питання, що тоді треба зробити? 90-ті роки, коли мова йшла про те, якимось чином, я так тоді в Німеччині був, але одним вухом чув, що відбувалося. Була пропозиція створити, пам'ятаєте, були, як вони називали, зони, де можна було без податків все використовувати, да, реєструвати компанії без податків, там якось називалися ці зони. Щось таке, да. І чим це закінчилося? Була ці зона, пореєстрували компанії, замовили собі в Україну весь непотріб, і куриці, і ножки буша, і так далі, ніхто нічого не платив. Ці зони позакривали, хоча, в принципі, як на мене, правильний шлях. Якби в сільській місцевості залишили там, наприклад, в селах до 1000 людей можливості, наприклад, реєструвати компанії і не платити податок на прибуток, там інші податки, можливо, щось не спрацювало. Але ж у нас виходить так, тільки дали можливість, створили зону, зразу почали завозити собі весь непотріб і так далі, і так далі. Ну, теж не працює. Тому я вам скажу, що непроста тема. Але сказати, що зараз держава нічого не робить і, в принципі, тому село вмирає, не знаю. От ви подивіться, та ж сама проблема, я от їздив спілкуюсь з багатьма фермерами, оскільки в мене довго жив в Німеччині, дуже багато моїх друзів, німців, фермера. І, відповідно, особливо Східна Німеччина, да? Бо там їх немає людей. Якби не поляки, в сільській місцевості немає людей. Якби не поляки їх спасають останні 10 років, то вони б сиділи взагалі, їх немає ні лікарів там, ні вчителів немає, нікого немає. Я вже мовчу про працівників сільського господарства. Ви сказали 10 тисяч.